вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова, а на початку коротко про головне. Сьогодні на Соборній площі відбувся мітинг. Люди висловлювали своє обурення через те, що за вересень отримали платіжки від двох обслуговуючих підприємств. У виставковій залі галерії, що в мікрорайоні на Миві, відкрилася виставка миколаївського фотохудожника Олександра Стахорського. Про ці та інші події більш докладно. Проти двох рахунків за комунальні послуги мітингом зібрались миколаївці на вулиці Адміральській, що неподалік від площі Соборної. Площадь наша, значить наш мітинг зареєстрований. Ми тут зібрались всім місті, щоб всі бачили. Посиділи на лавочці, відпочили, подихали свіжим повітрям, а тепер потихеньку починаємо працювати. Мітингувальники розташувались на проїжджій частині. Учасники – жителі мікрорайонів Соляні, Північне, Кульбакіно та Інгульського району. Виступають проти керуючої компанії «Місто для людей», постачальника житлово-комунальних послуг. Мешканці будинків отримали два рахунки – від старих ЖЕКів і від нової компанії. Чому ви сюди прийшли, власне? Чому ви ще відстоюєте сьогодні? Ми прийшли за право вибору. Ми прийшли за право вибору, щоб у нас було право вибору, щоб ми могли, щоб до нас прислуховувались і добитися свого. Там прийшли платіжки. Це ужасно. Це виходить, що за до нас прийшли рахунки. Це жахливо. Це виходить, ми повинні заплатити десь 500 рублів, гривень, так. Один вимагає, бо він працював, і інший вимагає. У нашому будинку, я живу на Мира 54, у нас люди не будуть платити, поки все це не вирішиться. Все ж таки повинні вирішити, що робити. Безсовісний. Він зажравшися вже. Безсовісний. Він зажрався.Ався вже, кишені набив, а ми старі ледь зводимо кінці з кінцями. А він чогось придумав, плату таку дику. Передайте йому привіт і скажіть йому, що він свиня. Мітинг тривав годину. Представники міської влади до мітингувальників не вийшли. 15 жовтня – офіційний вихідний день. За результатами акції учасники склали та підписали резолюцію. Ми єдине просимо в мера почути людей. Тут нема ні переможців, ні переможених. Тут потрібно єдине – повернути керуючу компанію, комунальну в район, повернути людям право вибору і влаштувати конкурс. Ми зараз ось вже близько 300 підписів зібрали. Ось ще люди підходять. Значить, ми віддаємо у міську раду, ми віддаємо облдержадміністрацію для того, щоб аби звернути увагу. Ми віддаємо у антимонопольний комітет. Коментувати ситуацію на мітингу поліцейські відмовились, перенаправивши наших журналістів до неіснуючого джерела. По завершенні мітингувальники сіли у автобуси та поїхали. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. І від сьогодні патрульні поліцейські почали виписувати штрафи за перевищення швидкості транспорту, яку вимірювали за допомогою приладу TruCam. Нагадаємо, 8 жовтня в Україні відновили контроль за дотриманням швидкості з використанням радарів вимірювання швидкості TruCam. Але до сьогодні водіям оголошували лише усне попередження. З 14 жовтня в Україні відзначали День захисника. Як відсвяткували миколаївці, Світлана Кльосова розповість. О пів на 11 миколаївці збираються на Соборній площі. Вшанувати пам'ять побратимів прийшов Андрій Трунов шестирічним сином Сашком. У 2015-2016 роках чоловік воював у зоні проведення антитерористичної операції. Дуже сумно, що дуже багато хлопців не прийшли сьогодні на свято, тому що в такі випадки, в такі секунди і хвилини вони не змогли залишитися з нами. Для мене особисто свято означає те, що я можу зі своєю сім'єю ходити на працю, сина свого в школу відвести, що ми можемо вірити в майбутнє, сьогодні, завтра, і вірити в те, що буде перемога все одно за нами. Миколаївець Олександр Терещенко живе та працює у Києві. Приїхав, аби підтримати товаришів з Асоціації учасників та інвалідів антитерористичної операції. З 2014-го ми взагалі пишемо нову історію України. І це свято теж одна із сторінок. Вона має велике значення виховне, тому що треба знати, треба виховувати наших майбутнє покоління, що Україну треба не тільки любити, а коли
випаде таке часто і захищати. Тому це для мене одне із найважливіших свят на рівні з Днем Незалежності. Об 11-й військовослужбовці, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій, правоохоронці збираються на вулиці Адміральській. Шикуються у 12 коробок. Об 11:50 святковим маршем під супровід оркестру рушають. Рівняйсь! Крунко! Урочистого маршу! Поротна! Право! Руч! Руч! Коробки пройшли маршем від вулиці Лягіна до Московської. Після виконання гімну України співаком Олександром Пономарьовим. Світлана Клюсова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Танки, гармати, зброя та парашути. До Дня захисника України на вулиці Соборній влаштували виставку техніки та спорядження військових, рятувальників та поліцейських. Видно, що тут? Я рада зафотографуватися на так. Парашут це був, але відчуття хороші, тому що я мрію стрибнути з парашутом, хоч трохи наблизилася до мрії. Важко, але він рівномірно розподіляє вагу, не так все відчутно. Хоча зняли, наче на 20 кілограмів схудла. 12 одиниць техніки представили військові. 26-річний Віталій Дячок служить у 36-й окремій бригаді морської піхоти. Бригада презентує танк Т-80 Б1В. Швидкий танк прориву, як я вам ще сказав, так як у нас йде підрозділ морської піхоти, тобто підрозділ швидкого реагування, так, ну, так би мовити, і танки мають відповідати нашій бригаді. По ТТХ він швидкий, але в наявності він ще швидший. Швидкість до 100 км за годину можна розігнати при бажанні, але це не бажано. Коли ми розкрили суть цього свята, друга створила і тепер... Об'яснив мені воєнний, що і як. Пояснив мені військовий, що і як. Загалом в танку зручно, але здається, що місця мало. Навколо броня. Відчуваєш себе захищеним. Дітям дозволив посидіти за кермом спецтехніки. Там рулів, рацію. Там кермував, рацію бачив, задню частину бачив. Там багато сидінь. Поліцейські представили різні види зброї. Ми презентуємо зброю, яка стоїть на озброєнні роти поліції особливого призначення, яка неоднократно виконувала свої задачі в зоні АТО та стоїть на захисті громадян нашої держави. Деяких людей враження, по-перше, коли бачать ті, що... Першу зброю бачать. Діти вас взагалі дуже багато. Молодь, щоб трошки вони розвивалися, зрозуміли, що це в першу чергу це не іграшка. Вони нас захищають, дають нам небо над головою. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У виставковій залі «Галері», що в мікрорайоні на Миві, відкрилася виставка фотографій члена спілки фотохудожників України Олександра Стахорського. Це стріт-фото, які фотограф зробив у Польщі.
Все продумане. Яскраво розповідає якусь історію. Фото яскраві, кольорові, добрі. Тобто, я так зрозумів, що це була така думка. Жодної чорно-білої фотографії. Захотілося Саші показати світ яскраво. 66 фотографій, які представлені в експозиції, Олександр Стахорський вибирав з 4,5 тисяч світлин, зроблених у Польщі. Фотограф працював в цій країні, вільний час приділяв екскурсіям. Я кожен день собі в Гуглі знаходив якусь мандрівку і туди їхав. Бувало в день по 2-3 мандрівки собі в план дня програмував. І це за день я мав посетити 2-3 галереї, 2-3 музеї. У мене так в плані було вихідний день. Це должен якось провести його, щоб було цікаво для мене та для моїх друзів, щоб я показав, що я там був. На світлинах буденна Польща, розповідає Олександр Стахорський. Він навмисно обирав місця подалі від традиційних туристичних маршрутів. В об'єктив ловив жанрові картинки. Вуличне фото, люди, я не фотографував, так як я не розумію польської мови. Тяжко було заводити знайомство і дуже багато питань виникало, щоб було поспілкуватися з поляками. А так просто пейзаж, природа, архітектура, другі вуличні фотографії. То все, що я бачив, мені казалось найцікавішим. На відкриття виставки прийшли друзі та колеги Олександра Стахорського. Діляться враженнями. Краще, що є за кордоном, ймовірно, і представлено на цій фотовиставці. Щоб люди, які не були в Польщі, могли побачити те, що вона собою представляє, власне, її серце. Тут є і гарні вулиці, є і, власне, закохані люди. Тобто те, що ми уявляємо, коли фантазуємо про інші краї, далекі, можливо, якісь рожеві мрії, але тут вони втілені, і це добре. Насправді Саша дуже такий талановитий, дуже талановита людина. Це по-перше, саме головне. Людина довгий час жив, бачите, у Польщі. І я отак ходив, дивився, він намагався передати непарадну Польщу, що мені це сподобалось. Такі битові, побутові якісь сценки, там хтось у кафе їсть, хтось біля озера, там таке. Зазвичай ми буваємо десь там у самих центрових містах, як кудись їдемо, да, і те, що нам пропонують, те нам і те ми і бачимо. А оце таке дуже, як би це правильно сказати, дуже душевно. Світлини Олександра Стахорського залишатимуться на стінах галереї до кінця жовтня, а потім поїдуть разом з автором до Польщі. Марія Савицька, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.